У грудні 1991 року в Чернігові було створено 68-й окремий радіотехнічний полк особливого призначення, а у 2005-му він переформувався у регіональний центр електронної розвідки «Північ». Уже 26 років його військовослужбовці виконують специфічні завдання. Про їхню роботу кажуть, що вона непомітна, проте надважлива, особливо у теперішній час. Особовий склад, будемо так казати, з перших днів антитерористичної операції приймає участь во всіх оперативно-тактичних угрупованнях і інші задачі виконує. Майже всі присутні побували в гарячих точках. Також ми залучаємося і до проведення миротворчих операцій. З нагоди 26-ї річниці створення центру розвідники, ті, які в даний час не в зоні бойових дій, приймають вітання. Особливо цінні, кажуть, побажання і поради від ветеранів, людей з великим військовим досвідом і мудрістю. Ви добиваючий ворог. І ви не можете снабжати командування неправдивою інформацією. Всі ми желаємо вам, щоб по Бестубляї закінчилась війна. Некоторі кажуть, що вона вже закінчиться у марті 2018 року. Але ми думаємо, що ні. Тому ніякого розслаблення у вас не має бути. 26 років – період невеликий в загальному історичному вимірі, та для історії України як незалежної держави – значний. За цей час воєнна розвідка пройшла нелегкий шлях і змінювалися не лише назви підрозділів. Досконалювалася матеріально-технічна база, і в антитерористичну операцію військові центру, за словами начальника, вступили достатньо підготовленими. Уже майже 10 років в регіональному центрі радіоелектронної розвідки немає строковиків, усі на контрактній службі. Серед військових багато жінок. Ірина Подибайло починала службу в Десні у 1996 році. Батьки військові, тому і обрала такий шлях. До Чернігова приїхала з чоловіком, також військовим, у 2011-му. З того часу служить частині А-2622. Жінок у нас дуже багато, навіть більше, ніж чоловіків. І наші жінки, в нашій частині оператори, оці жінки виконують дуже великі завдання, тому що вони здобувають інформацію, яка дуже поважна інформація і в наш час. Під час урочистостей військові, які найкраще проявили себе на службі, отримали нагороди та почесні відзнаки.